під вогнем противника. Майже сотню обстрілів за минулу добу били росіяни, переважно з важкої артилерії. Про наслідки обстрілів, про оперативну ситуацію в регіоні зараз поговоримо з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної державної адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Здоров'я бажаю. Навзаєм. А розкажіть, будь ласка, яка ситуація в області, в самому Херсоні, скільки яких обстрілів зазнала область останнім часом, ну, які наслідки, звісно, як триває, тривала нинішня тривога, вже відбій? Протягом минулої доби окупаційна армія 91 раз ударила по Херсонщині, загалом випустили майже 450 снарядів. Гатили по житлових кварталах населених пунктів області. У Бориславі росіяни вбили 69-річного місцевого мешканця. Чоловік просто їхав вулицею на скутері, коли на нього скинули вибуховий предмет. Під вогнем був і Херсон. Внаслідок обстрілу легкі поранення отримав 43-річний херсонець. Йому надали меддопомогу. Також до лікарні звернувся ще один місцевий житель Херсона району Кіндійки, який потрапив під обстріл. Потерпілому теж надали меддопомогу. Надалі він лікуватиметься амбулаторно. Щодо цієї тривоги, у нас постійно в Херсонській області тривога. Хоч не карта не червона, але постійно прилітає, тому що від моменту пострілу до вибуху 6-10 секунд, тому всі люди і так знаходяться постійно в укриттях, і навіть коли на зупинках чекають свій транспорт, знаходяться в мобільних укриттях і менше перебувають на вулицях. Артилерійські обстріли і каби – це вже давно постійна загроза для області, як ви правильно сказали. Але от якраз ви щойно про це згадали. Напередодні росіяни вбили мирного жителя, скинувши вибухівку з дрона. І от хочу запитати, це щось нове, чи ворог уже не вперше використовує коптери для атак, ну, можливо, розвідки? І чи загрожують такі дрони обласному центру? Як далеко вони залітають вглиб? Ну, така дальність таких дронів, маленьких дронів, це 10-15 кілометрів, до 15 кілометрів. Шахіди, звичайно, далі літають. Атаки з безпілотників таких, це взагалі далеко не нова тактика росіян. І у нас вона використовується вже дуже довго. Прибережні населені пункти щодня потерпають від таких атак, VPV-дронів та й скидання вибухівки з безпілотників. Сам колись попадав в таку ситуацію в Бориславі, що над нами літав дрон і скинув цю вибухівку поряд. Тільки от учора зафіксовано 19 таких ударів безпілотників. З минулого понеділка це 108, з яких це шахідами 5. Тому Борислав – це місто, яке знаходиться під постійними ударами російських дронів. І окупанти спеціально прицільно б'ють по мирних людях, по автівках, по скутерах, навіть по транспортну, які здійснюють поховання простих людей, вони скидують навіть туди вибухівку, і люди гинуть і отримують поранення. З огляду на це хочу запитати, чи триває евакуація з небезпечних районів області, скільки людей залишаються там, і чи взагалі ще є охочі виїхати? Дивіться, щодо з небезпечних от громад залишається близько сотні родин з дітьми, 700 сімей ми вивезли. Дивіться, деякі навіть населені пункти вже пусті, десь є по 8-10 людей. Постійно здійснюється евакуація. Хто хоче виїхати, просто потрібно набрати на наш контактний центр 0800-101-102. Вам повідомлять всі деталі, місце та час виїзду. І також, хто виїжджає, ми всіх просимо це робити, тому що небезпечно, ви наражаєте себе на небезпеку своїх дітей, а ми знайдемо вам тимчасовий прихисток, забезпечимо гуманітарною допомогою і соціальними виплатами.
З приводу виплат, але трошки в іншому контексті. Ну, ваш регіон, зрозуміло, серед найбільш постраждалих від повномасштабної війни. А які програми підтримки зараз впроваджені, зокрема для Херсонщини, і як просувається їх виконання? Ну, звичайно, наш регіон під постійним цілодобовим вогнем російської армії. Тому обсяги руйнувань колосальні. На зараз понад 23 тисячі об'єктів зруйновані або пошкоджені. Це і домівки людей, і лікарні, і школи, дитсадки, адмінбудівлі. При цьому щомісяця кількість пошкоджених будівель зростає в середньому 6-8%. Однак, попри все, працюємо над відновленням. Нині відбудовано 2600 будівель, пліч-о-пліч, це президентський проєкт, уже вдалося відремонтувати майже 1000 будинків за допомогою волонтерів, 8 сотень, все інше нашими силами і власними силами людей. Власники пошкоджених зараз будинків отримують компенсації за державними програмами, є відновлення. Вже виплатили на даний момент 208 мільйонів гривень. Це 1500 постраждалих отримали гроші на відновлення своїх будівель. І зараз ще заявки на розгляді, передбачаємо ще виплати. Також за ще зруйновані оселі. Також є компенсації, сформованість зараз 75 сертифікатів, це більше ніж наш 83 мільйони гривень для людей на відновлення своїх будівель. Угу. Пане Олександре, ще таке питання. От тиждень тому, ви, напевно, чули, речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат заявив про таку можливість для місцевих громад, в принципі, закуповувати засоби РЕБ для боротьби з дронами і, можливо, навіть ракетами. Чи розглядаються такі плани у громадах Херсонщини, ну, з огляду на, звісно, постійну небезпеку? Дивіться, ми цим займаємося вже дуже давно, вже півроку поставляємо і військовим ці засоби радіоелектронної боротьби. Це пріоритетна і постійна робота. Військові ставлять завдання, свої запити, а ми робимо все необхідне. Тому і от нещодавно, за останній місяць, десь ми передали 40 таких установок РЕП. Навіть сьогодні-завтра передаємо такі великі установки, 4 РЕБа, передаємо військовим, щоб перекрити взагалі всю смугу від VIP-відуанів чи якихось інших засобів, які вражають нашу територію. Тому підсилюємо і наші вигнові групи, закуповуємо техніку, пікапи, прожектори, тепловізори і все, що потрібно для збиття безпілотників. Працюємо постійно. Тут в Херсоні по-іншому ніяк не можна. Все для фронту, словом. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу роботу, за ваш час, який ви нам приділили. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Херсонщині та про відновлення зруйнованого росіянами ми говорили з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної державної адміністрації. Дякую вам і за можливості спокійного дня, якщо це можна. Дякую. На все добре.